Невдовзі військовому Мар'їнці бити русню стане трошки легше завдяки дронам «Камікадзе», які зараз готує для передачі на фронт благодійний фонд «Захистимо та відбудуємо Україну разом». Дрони «Камікадзе», «Натаха». Цей маленький дрон має бойовий радіус польоту 7 кілометрів. Дрон «Натаха» – це SPV-дрон, який передає зображення пілоту в реальному часі. Тобто його можна використовувати як для аеророзвідки, так і для знищення ворога. Він маленький, тому може залітати у отвори приміщень та ефективно працювати по позиціях ворога. Вартість такого дрона складає 20 тисяч гривень. Це незамінна зброя для наших військових. Якщо ви хочете приєднатися до зборів на ці дрони, звертайтеся за реквізитами. Збором керує сім'я Фастівчуків, які особисто відвозять на фронт допомогу для бійців, як ось цю партію дронів. Бійці 20-го окремого батальйону спеціального призначення дякують благодійному фонду «Захистимо та відбудуємо Україну разом», іншим благодійникам, які долучилися до придбання цих безпілотних апаратів, які будуть дуже ефективно знищувати ворога. Також благодійному фонду допомагає сім'я Ковалевських. Зокрема, Людмила Ковалевська збирала кошти на монобанк, завдяки чому вдалося придбати дрони «Камікадзе». Також активно волонтерить сім'я Чмироків та багато інших, що дозволяє фонду регулярно закуповувати маскувальні сітки, вогнегасники, ліки, продукти. Крім того, на передову відвозиться багато домашньої консервації, яку українці передають нашим бійцям. Серед продуктів харчування є м'ясо тушковане, є крупи, є солодощі. 4 мішки із готовим уже для бійців сухпайками. Ці контейнери ви можете подивитися. Це наявно те, що ми з Олександром Євгеньовичем сьогодні завантажили, дуже втомилися. Продовжують надавати іншу допомогу, ті самі маскалати для снайперів. По суті, все те, що потрібно на передовій, наші бійці будуть забезпечені. У благодійництві також бере участь нова пошта, яка забезпечує безоплатні перевезення. Ми підтримуємо постійно Збройні сили України. Будь-які відправки, ось такі масові волонтерські, які здійснюють нашим захисникам на фронт, компанія «Нова пошта» оплату бере на себе. Також завжди активно допомагає перевезеннями компанія «Наш бус, ваш груз». Да, ми кожен раз, коли до нас звертаються, ми завжди допомагаємо, бо хто, якщо не ми. Тож, кожен із нас у силі наблизити перемогу. Ви можете долучитися до збору коштів на дрони та іншу зброю, спорядження для воїнів або ж просто передати на фронт щось від себе.